працю вати. Телефони, МП3, інші апарати. Без них не йде годинник. І світло не горить. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Важіль. Я таку штангу одним мізинцем підніму. Звісно. А ти от тумбочку можеш підняти? Не знаю. Не пробував. А ти спробуй. Не можеш. А тумбочка ж маленька. Менше за тебе. А ось я. Дивись. Можу підняти і олівець, що набагато більше за мене. Ну, хто із нас сильніший? Виходить, що ти. Фіксики дуже маленькі, але при цьому вони значно сильніші за людей. Так-так, не вірите? Хе-хе. Ось хто сильніший, слон чи мурашка? Думаєте, слон? Ну так, адже він великий. А ви знаєте, що одна мурашка може підняти 50 таких самих мурах, як вона сама? А слон? Ну навряд чи він і одного слона підніме. Отже, для свого зросту мурашка сильніша за слона. Так само і фіксики. Для свого зросту вони дивовижні силачі. Фіксик здатен підняти вагу в 100 разів більшу за свою вагу, або стрибнути на висоту 50 разів вищу за свій зріст. Якби людям таку силу, то одна людина могла б вільно підняти автомобіль. Так, Дімдімичу, тобі слід силу підкачати. А як? Почни піднімати гантелі або штангу. Хочеш, я тобі свою дам? Ні, дякую. Я краще візьму татові гантелі. Вони в його кабінеті. Он одна. А де ж друга? Ага, знайшов. Зараз її дістану. Ну ж, бабушко, я тобі допомагаю. Застрягло. Гаразд. Відійди на... Чого розшумілися? Привіт, Сімко. Ми тут гантель дістати не можемо. І не дістанете. Її ж диваном притисло. Ось у чому річ. А я думаю, невже я так ослабну? Ну що ж, тоді слід підняти диван. Не вийде. Він занадто важкий. Вийде. Дім-Дімичу, неси свою хокейну ключку. Угу. Як це ти ключкою цілий диван піднімеш? Зараз побачиш. Ось, приніс. А навіщо вона? Ми з неї зробимо важіль. Важіль? Ну, так. Важіль схожий на звичайну гойдалку. Дошка на опорі. Тільки у гойдалки два кінці дошки однакові. А у важеля одне плече довше за інше. У цьому весь секрет. За допомогою важеля можна підняти будь-який вантаж. Потрібно лише підвести під вантаж коротке плече важеля, а на довге натиснути. І що довше це плече, то більшу вагу вдасться підняти. Важіль збільшує силу людини! Головне – знайти точку опори. А на цю гантель опертися можна? Молодець! Правильно міркуєш! Ну що, готовий? Готовий! Тисни, Дім-Дімичу! Ура! Вийшло! Дивись! Бачила, який я сильний? Я і татові гантелі легко підніму. Ось, дивіться,
Я ж тобі казав, почни тренуватися з моєї штанги. Але ж я цілий диван підняв. Це не ти підняв, а важі. Чув, як кажуть, знання – сила. Та чув. Хоча і сила тобі теж не завадить. Тож бери свій важі і гайда грати в хокей. Хокеїсти знаєш, які сильні? Нічник. Я відчуваю, вони поруч. Допоможіть! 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 Все, досить монстрів. Хіба можна таке на ніч дивитися? Мамо, та мені не страшно. Можна мені ще трошечки? Ніяких трошечки. Добраніч. Хто тут? Я відчуваю, вони поруч. Не вимкнув. То що? Якщо? Якщо кожен спатиме при світлі, на всіх електрики не напасеся. Певно, кожен згадає такий випадок. Лампочка горить, а в кімнаті нікого немає. Або телевізор працює, а його ніхто не дивиться. Здавалося б, що за біда. Але уявіть собі, скільки на землі живе людей. І якщо кожен забуде вимкнути лампочку або телевізор, то пропаде стільки електроенергії, скільки дають 100 потужних електростанцій. А для кожної електростанції потрібні вагони, вугілля і потоки нафти. І це паливо потрібно весь час добувати і спалювати. Бачите, як дорого обходиться одна лампочка, що світиться. Тож не забувайте вимикати електроприлади, якими не користуєтеся. Це ж так просто. Хто вимкнув світло? Відчуваю, вони поруч. Вони поруч. Вони поруч. Ой, що це з ним? Схоже, в хокей переграв. У нього, мабуть, і ковзани під подушкою. А електроенергію все одно слід економити. Монстри! Та чого це ключкою махаєш? Ми ж не шайби. Нолик, Сімко! Це ви! А ти гадав, хто? Монстри! Ну, Сімка ще на них скидається! Але ж я зовсім не схожий! Дім Дімичу, а ти чого із увімкнутим світлом спиш? Я перед сном жахи дивився про монстрів. Тепер без світла спати боюсь. А навіщо ти їх дивишся, ці жахіття? Так, побоятися хотів. Класно боїшся! Тихіше, сусідів розбудете! А мені як тепер заснути? Придумала! Тобі потрібен нічник! Нічник – це світильник, який вмикають на ніч, щоб спати було не страшно. Нічник світить неяскраво. У ньому зазвичай стоїть спеціальна лампочка, що споживає дуже-дуже мало електрики. Такі лампочки називають енергозберігальними. Фух, на силу вимовила. А ще бувають нічники, в яких настільки слабка лампочка, що вони працюють навіть від батарейки. Але у нас немає нічника. Ех, і що б ти без мене робив?
Сьогодні вночі я буду твоїм нічником. О, дивись, до тебе ажур є. Дякую тобі, Нолику. Ти справжній друг. Та нехай, чого вже там? Нолику, розкажи мені щонебудь. Може, про м'ясорубку? Ні, не треба. Краще розкажи щонебудь про добрих фіксиків. Слухай. Дуже давно наш діду спрацював у старовинному годиннику, і треба було йому полагодити одну маленьку деталь. Не зовсім маленьку, та і не деталь загалом. Застібка змійка. Ой, Нолику, дивись. А чого це Дім-Дімич у курточці спить? Може, це в нього таке домашнє завдання? Еге ж, з фізкультури. Доброго ранку. Доброго. Привіт. А це що? Це мені вчора купили. Правда, класна куртка. І ти що, всю ніч у ній спав? Ага, вчора поміряв, навіть знімати не захотілося, так і заснув. Отакої, з тобою не знудишся. Ой, здається, змійку заїло. Ну ти що, можеш куртку не знімати, тобі все одно до школи йти. А в школі що, просто так сидіти? Як же я змійку зіпсував? Спокійно, поки що не зіпсував. Застібка змійка – це два ряди дрібних гачків, які просмикнуті в замок бігунок. У бігунка з однієї сторони два входи, а з іншої – один. Коли ми тягнемо бігунок уздовж змійки, гачечки міцно зачіпляються один за одного, і з двох рядів виходить один. Раз! І змійку застібнуто. А щоб її розстібнути, бігунок тягнуть в інший бік. Тоді гачки просто роз'єднуються. А от у мене не роз'єднується. І що робити? А що зранку роблять? Зарядку. Ти роби, а я поки подумаю. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. А мені що робити? І ти роби зарядку. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Три, чотири, раз, Сімко, ти скоро придумаєш? Я вже спітнію. Скоро, скоро. Піди поки що умийся. А можна і мені подумати? Який сенс? Іди краще теж умийся. Та як, Дім-Дімичу? Ой, фігнула. Що? Вона її не вигнула. А, зрозумів. Ні, вона ще не придумала. Фух, жарко. А ти уяви, що ти полярник. Вони все роблять у куртках, а я буду пінгвінчиком. Аго, ти куди? Все, більше не можу. Гаразд, сиди спокійно, а я подивлюся, що там зламалося. Я знав, що полярники смішна гра. Та ні, це Сімка. Ой, лоскотно. Не смикайся. А ти не лоскочи. Ага. Ось чому бігунок не проходить. Тут нитка в змійці застрягла. Потягни бігунок угору. Дивись. Можеш розстібати. Фух. Дякую. Ось вона, нитка. У ній була вся проблема. Це ж треба. Через таку дрібницю я весь упрів. У техніці дрібниць не буває. Пам'ятаю, років 60 тому зібрали вчені один із перших комп'ютерів. Великий-превеликий. Він займав декілька кімнат і складався з мільйона деталей. Просто диво техніки. І раптом це диво техніки бах
і ламається. І ніхто не може зрозуміти, чому. Не працює комп'ютер і все. Вчені просто з ніг збилися, а виявилося, що винний маленький метелик. Він залетів усередину комп'ютера і застряг між контактами. Через цю дрібницю електроніка вийшла з ладу, і вся величезна машина збожеволіла. Ось як буває. А ви кажете, дрібниці. Дім-Дімичу, сніданок готовий. А ти чому у курточці? Це я у полярників грав. Сінько, а чого ти так довго думала? Так-так, хотіла подивитися, як Дім-Дімич у курточці зарядку робитиме і зуби чиститиме. Та ти навмисно? А вже ж, а що, вже й пожартувати не можна? Мультик. Так. Дім-Дімичу, ти скоро? Так, обіцяв сюрприз, а сам малюєш. А це і є сюрприз. Сідайтеся зручніше. Увага! Мотор! Та це і є справжній мультик. А вже ж! Мультфільми тільки по телевізору показують. А створюють їх саме так. Мультфільм складається з окремих картинок кадрів. На кожному кадрі зображення трохи відрізняється від іншого. Наприклад, у людини трохи піднімається рука. Якщо кадри один за одним швидко змінювати перед глядачем, йому здасться, що чоловічок по-справжньому рухається. Це і є мультфільм. Між іншим, для мультику завдовжки в одну хвилину потрібно намалювати понад 1000 кадрів. Ого! У мене б терпіння не вистачило. Це нічого, що твій мультик короткий. Зате він смішний. Так, дуже смішний. Дім-Дімичу, а що це за дивак у тебе в мультику? Оце так-так, Нолику. Самого себе не впізнав. То це ти мене намалював? А ти вже не пам'ятаєш, що було сьогодні вранці? Сімко, ти водиш! Нас доганяй! Не дожинеш, не дожинеш! Ай! Ай-яй-яй-яй-яй! Ну от, добігався. Ех ти, Сімко! Все розбовкала! Справжні сестри так не чинять! І мультик твій не смішний! Нолику, ти куди? Та нехай, покопилить губи і повернеться. Краще я тобі щось покажу. Можеш якийсь мультик поставити? Запросто! Худно! Я тобі зараз цей мультик покажу по кадрах. Ось, дивись. Це кадр. Ось, і ще. І ще. Здорово? Ага, здорово. А зараз ти бачиш цілих 25 кадрів за одну секунду. Фантастика. Сімко, слухай. Мені Нолика шкода. Так, негарно вийшло. Мультфільми бувають різні. Ну, мальовані мультфільми зрозуміло, їх малюють. А от лялькові роблять так. Беруть ляльку і фотографують. Потім трошки рухають і знову фотографують. І так знову і знову, допоки не вийде багато кадрів. З них і збирають ляльковий мультфільм. А ще бувають пластилінові мультики. В них усі герої з пластиліну. І все інше теж із пластиліну ліпиться і переліплюється. Але найсучасніші мультфільми роблять на комп'ютері. Спочатку створюють комп'ютерну модель героя, потім її розфарбовують і змушують рухатися. Мультики про фіксиків теж так знімають.
Дім-дімочу, що робиш? Новий мультик малюєш? Ні, старий виправляю, щоб із Ноликом помиритися. Гаразд, малюй, а я поки що його покличу. Нолику! Мене немає! Нолику, ну вибач! Припини дутися! Ному мультик дивитися! Я ці ваші дурниці вже бачив! Ви мені там, напевно, ще й шишку домалювали! Та ні! Я все по-іншому зробив! Тобі сподобається! Це справді? Гаразд, давай! Показуй свій мультик! Увага! Мотор! Ну от, це вже інша справа! Фух, ледь блокнота вистачило. А мені здається, перший мультик був смішнішим. Але цей, звісно, кращий. Лупа. Справа номер один. Розпочнімо. Так-так, ось і сліди злочинця. Точніше, відбитки пальців. Злочинця буде спіймано! Чого це вона сьогодні на нас не кидається? Може, ми стали невидимками? Але ж я тебе бачу! Сімко, Нолику, обережно! Тут сліди! Чиї сліди? Які сліди? Я розслідую злочин. А що сталося? Хтось украв крило від літака, але я виявив відбитки пальців. Бачиш ці лінії? Бачу. Та що? Так от, у всіх людей вони різні. І за відбитком пальця можна дізнатися, хто його залишив. Клас! Давно відомо, що в кожної людини свій особливий візерунок шкіри на кінчиках пальців. Це використовують для піймання злочинців. Перше, що робить поліція на місці злочину, шукає відбитки пальців. Потім порівнює їх із відбитками пальців підозрюваного, і якщо вони точно збігаються, злочинця піймано. Цей метод називається дактилоскопія. А ще відбитки пальців зараз навчилися використовувати замість звичайних ключів. Приклав палець до спеціального електронного замка, він тебе впізнав і, будь ласка, проходь. Між іншим, фіксики відбитки пальців не залишають, тому їх не може знайти навіть поліція. Тепер по сліду злочинця пустимо собаку. Кусачко, нюхай слід! Шукай, шукай! Аго, ти чого? Кусачка зламалася. Треба її полагодити. А ви це вмієте? Вона ж не пилосос. Фіксики вміють все. Ну, майже все. Спочатку потрібно її оглянути. Так, очі ніби нормальні. Хвіст цілий. Вуха чисті. Так. Так, язик рожевий. Дім-Дімичу постав її на ноги, тобто на лапи. Ага, кусачко, нужбо, давай. Все зрозуміло, несправна передня права лапа. Нічого не бачу. Може, вона десь всередині поламалася? Ні, імовірніше, в лапі застрягло щось дрібне. Дім-Дімичу, де твоя лупа? Ось. Щоб розгледіти щось маленьке, потрібна лінза. Це таке спеціальне скло, опукле з обох боків. Промені світла, проходячи крізь лінзу, переломлюються. Тому якщо між маленьким предметом і нашим оком помістити лінзу, то нам здається, що предмет збільшився. Вставте дві лінзи в оправу, ось вам і окуляри. А якщо до лінзи приладнати ручку, вийде лупа. А ось і вона, скалка. Скляна! А ну лиш. Так, от і все. Чура,
в коридорі лампочка тріснула. Певно, це від неї шматок залишився. Кусачко, ти як? Схоже, полагодили. Тиш! Працює як нова. Ой, даремно ми її вилікували. Вдячна. Дивіться, крило знайшлося. Залишилося ще визначити, хто його під ліжко сховав. А що показують відбитки пальців? Відбитки збігаються. Тільки чиї вони? А ти на свої пальці дивився? Усі відбитки мої. Певно, я сам це крило ненароком загубив. Ха! Виходить, що злочинець це ти? Папір. Що, Дім Дімичу? Квіти поливаєш? Ні, Нолику, я твір пишу. Як це? Нам задали твір на тему, як я бережу природу. Тільки писати треба правду. От я й пишу правду. Поливаю рослини. О! Козачечко! Козачечко, ходи на сюди! Стій! Попалася! Навіщо вона тобі? Я її за вухом почешу і напишу. Піклуюся про тварин. Я теж хочу берегти природу! Тоді придумай іще що-небудь. А ще можна менше дихати і берегти повітря. Нолику, ти геній! Все, починаємо берегти повітря. 3, 4. Люди все більше втручаються у природу і знищують її багатства. Вони видобувають із землі руду і нафту, вирубують ліси, забруднюють повітря і воду. І все це для того, щоб забезпечити себе їжею і всілякими речами. І прикро, що ж ніяк не все, що люди виробляють, їм по-справжньому потрібно. Часом куплять річ і виконують майже нову. А скільки їжі псується через те, що її купили і не з'їли? Загалом, якщо хочете допомогти природі, не купуйте те, що вам не потрібно, і дбайливо ставтеся до того, що купили. І будьте певні, ми, фіксики, зробимо все, щоб ваші речі слугували вам якомога довше. Фух, все, можна писати. Еге ж, пиши! Економлю повітря. 40 секунд не дихав. Що там шумить? Ха! Це я забув кран закрити, коли воду для квітів набирав. Дім Дімичу, а ти ж щойно зберіг воду, котрої на землі не вистачає. Точно, це хороша справа. Запишемо! Привіт! Що робите? Ми тут з Дім Дімичем твір пишемо, як він береже природу. Ага, я вже написав, що поливаю квіти, піклуюся про тварин, економлю чисте повітря і ще про те, що бережу морквинку і ніколи її не їм, особливо в супі. От морквинка тут взагалі не в тему. Ти впевнена? Ти навіщо аркуш порвав? Сама ж сказала,
Морквинка не годиться. Переписуватиму. Ех, не бережеш ти природу. Що? Та я увесь день тільки цим і займаюся. Ні. Ти не економиш папір, отже ти не бережеш дерева. А до чого тут дерева? А до того, що папір роблять із них. Спочатку дерева рубають, потім розпилюють на частини і подрібнюють на тріски. Ці тріски заливають водою, додають туди усіляку хімію і гарненько перемішують. Виходить рідка клейка маса. Її спочатку підсушують, а потім за допомогою обертальних барабанів розкочують у тонкі аркуші. Так і виходить папір. І заради цього паперу доводиться весь час рубати ліси. Між іншим, якщо кожен житель землі заощадить хоча б по аркушу, ми врятуємо аж мільйон дерев. Ого! Ну, який ти зможеш зробити висновок із моєї розповіді? А такий, я тепер твір взагалі не писатиму. Чому? Аби зекономити папір і зберегти дерева. Ось. Ну, Дім-Дімичу, поважаю. Ой. Ваги. Кусачку, досить уже. А якщо вона гавкає, щось важливе? Ти що? Це ж собака. А ви хіба не знаєте, що у собак є шосте чуття? Це як? А так, вони відчувають те, чого не відчуваємо ми. Треба відчинити їй двері. Ми з татом пішли в гості. Не забудь погодувати кусачку, мама. Ой, вони ж уранці говорили, а я забув. А ти не вірила у шосте чуття. Еге ж, тільки у кусачки це чуття голоду. І скільки корму їй давати? Ось, у таблиці все написано. На 1 кілограм ваги собаки – 1 стаканчик корму. На 4... Так, зрозуміло. А в кусачці скільки стаканчиків? Ой, тобто кілограмів. Не знаю. І що робити? Як що? Будемо зважувати кусачку. А чим? Вагами. Вони є у твого тата в кабінеті. Справді, йдемо. А твоїй мамі не прикро, що кабінет є лише у тата? Ні, мама каже, що її кабінет – це кухня. А ось і ваги. Між іншим, люди винайшли такі ваги багато тисяч років тому. Щоб дізнатися вагу предмета, потрібно порівняти його з іншим предметом, вагу якого ми знаємо. Наприклад, нам потрібно зважити кавун. Ми кладемо його на чашу ваг, і вона опускається вниз. Тепер шукаємо гирю, що знову вирівнює чаші. Так, ця важкувата. А, ось ця саме враз. Гиря важить 10 кілограмів. Отже, і кавун важить 10 кілограмів. Ось так просто працюють ваги. Ну що, починемо? Кусачко! Прибіжить вона, а як же? Її тепер з місця не сунеш. Я знаю, що робити. Тримай цей шматочок корму, поки я її зважуватиму. Швидше! Важкий шматочок! Зараз! Швидше! Ну, швидше! Зважив! Рівно 2 кілограми! Все,
годувати кусачку. Собака важить 2 кілограми, отже потрібно 2 стаканчики. Гадаєте, ваших домашніх тварин можна годувати чим завгодно? Е, ні. Щоб вони були здорові, їм, як і людям, необхідно правильно харчуватися. Зараз для пташок, рибок, собак, кішок та інших домашніх звірят придумали спеціальний корм. У ньому змішали все, що потрібно вашим вихованцям. М'ясо, рибу, різні зерна, овочі з фруктами, вітаміни. Такий корм називається збалансованим. Варити його не треба, він уже готовий. Просто насипте його в миску, і ваш собачка щасливий, і кішка теж, і пташка. Ну і рибка, звісно. Тільки не переплутайте. Те, що їдять собаки, рибкам не підійде. Кожній тваринці свій корм. Стій! Ну що іще? Як що? Один шматочок забери! Вона його вже з'їла! Гаразд! Ну що? Все ще віриш у шосте життя? Це навіщо? Ой, мама дзвонить! Неймовірно, а як кусачка здогадалася? Шосте чуття! Алло? А ти не вірила! Сигналізація. Привіт, а ось і я. Юху! Стоп! А де мій шоколадний заєць? Такий же він? Та не цей, інший. Їх два було. Мені їх вчора подарували. Ти впевнений, що зайців було два? Я що? По-твоєму, до двох рахувати не вмію? Тоді одного украли. Або... Або... Ти сам його з'їв. Я? І чому ж я про це не пам'ятаю? А може ти лунатик? Який ще лунатик? Ну, який вночі, не просинаючись, встає з ліжка, з'їдає зайця, а потім вранці нічого не пам'ятає. Але вранці заєць був ще на місці. Справді? Тоді його взяла твоя мама. Їй же не подобається, що ти їси багато солодкого? Не подобається. Вона каже, що від цього зуби псуються. І ось, щоб врятувати твої зуби, вона прокралася до тебе в кімнату, схопила зайця і з'їла його. Але ж мама сама мені цих зайців подарувала. Навіщо їй їх забирати? Справді? Ну, тоді я не знаю. Я знаю! Зайця стягнула кусачка. Дурниці! Навіщо кусачці заєць? І ще скажи, його рибки вкрали. А що? Мені ці рибки давно не подобаються. Вигляд у них підозрілий. Точно, це вони зайця вкрали. Ага, і сховали у себе в акваріумі. Ха-ха, ну ти нолику дивак. Ось що, Дім-Дімичу, треба рятувати заставленого зайця. Правильно, його слід терміново з'їсти, поки він теж не зник. Та зачекай, устигнеш іще з'їсти. Давай краще ми його на сигналізацію поставимо. На що? Сигналізацію вигадали для охорони будинків, машин та інших цінних речей. Найпростіша сигналізація – це сирена або лампочка, котрі з'єднуються електричними дротами із дверима. Коли хтось без дозволу намагається ці двері відчинити, сигналізація вмикається, сирена починає вити, а лампочка блимати. А ще сигналізація навіть сама може викликати поліцію. Супер! Де б таку сигналізацію дістати? Так у тебе ж є електронний конструктор. Забув? Точно! Неси його сюди! Нолику, допоможи! Ага,
Фіксіч! Це переможний клич фіксиків. Коли справу зроблено і фіксик пишається своєю роботою, він вигукує «Тидиїщ!» і викидає вгору руку з трьома відстовбурченими пальцями. Ви запитаєте, що це означає? Це дуже просто. Фіксики обожнюють лагодити всілякі речі і вирішувати всілякі проблеми. А що потрібно, аби вирішити проблему? Перше – знайти неполадку. Друге – зрозуміти, в чому її причина. І третє – виправити, щоб все працювало. Ось так, раз, два, три і готово. Раз – знайди. Два – зрозумій. Три – виправ. Тидищ! Ех, гарне слово, смішне, і всім фіксикам дуже подобається. Ну, Дім-Дімичу, вмикай сигналізацію. А вона спрацює? Навіть не сумнівайся. Сашко, ти? Навіщо тобі заєць? Скарбничка. Дім-Дімичу, ти навіщо дарма гроші витрачаєш? Я не витрачаю, а накопичую. Це ж скарбничка. Ось, і ще гривня. Щось мені її морда не подобається. Підозріли, порося? Ти впевнений, що гроші не пропадуть? Щепак! Що до скарбнички потрапило? Назад уже не витрясеш, ані копійки не віддасть. От скнара! Тобі що, Сімка про скарбнички не розповідала? Свинку-скарбничку зі щілиною для монет люди придумали, щоб складати дрібні гроші. А для великих грошей використовують сейф – великий металевий ящик із хитромудрим замком. Таку скарбничку нічим не розіб'єш. Найбільші сейфи стоять у банках, де люди зберігають свої гроші та інші цінності. Там навіть є спеціальні кімнати-сейфи. Їх уже навіть і скарбничками не назвеш. Це ціле скарбосховище. А ти взагалі на що складаєш? На ролики. І багато ще потрібно складати? Не знаю. До скарбнички не зазирнеш. А ти її відкрий. Вона не відкривається. Її лише розбити можна. То розбий. Ні, шкода. У що я потім складатиму? А раптом там уже вистачає на ролики. А раптом ні. Гаразд, давай я твої гроші порахую. Гроші бувають різні, не тільки монети. Раніше люди розплачувалися і мушлями, і білячими шкурками, і навіть пір'ям папуг. Металеві монети, звісно, значно зручніші, а ще зручніші – паперові гроші. Одним папірцем можна замінити 100 монет або навіть 1000. Просто на ній слід надрукувати якомога більше нулів і все. А тепер взагалі придумали, як розраховуватися без паперових грошей і монет. Якщо у тебе є гроші в банку, ти можеш просто прийти в магазин, подати продавцю свою банківську картку і забирати покупку. А твій банк потім сам розплатиться з магазином. Дуже зручно. Ну що, порахуєш? Так. Одна монета. Дві монети. Чекай, Нолику, яка одна монета, дві монети? Ти що рахуєш? Потрібно не монети складати, а цифри на них. Ха, так би одразу й сказав. Ні, я ще так не вмію. Це я вже зрозумів. Вилазь.
ти спробуй східці з монет зробити. Вже роблю! А спробуй нахилити скарбничку. Зараз! Будь ласка, потерпи! Я тобі зараз нитку спущу! Не дістаю! Не виходить! Слухай, дідімичу, розбий скарбничку! Що? Скарбничку розбий! Шкода! А мене не шкода! Тебе теж шкода! А кого більш шкода? Дідімичу! Приготуйся! Нолику, з тобою все гаразд? Гаразд. Фух. Дякую тобі, Дім-Дімочко. Дякую, друже. Та що там? Тепер ти можеш порахувати, скільки в тебе грошей. А, навіть і нарахуватиму. І так видно, що на ролики не вистачить. Правда? Шкода. Натомість у тебе тепер є гроші, щоб купити нову скарбничку. Інтернет. А може це... Не схоже. Скоріше... Ну, голуб'ятка, навіщо кликали? Та от. Якийсь невідомий прилад. Що б це могло бути? Ех. Може це підлогові ваги? Або підлоговий годинник. Стійте, а інструкція до цієї штуки є? У тому й річ, що нема. Непорядок. Що ж, розбиратимемося. І з чим це ви тут розбираєтеся? Оце так шайба! Просто для слона! Ха! І назва прикольна! Айхобот! І ще б Гейхобот назвали! Чи взагалі Ойхобот! Не голосуйте! Що ж це за штука? Не зрозуміло. Може, в інтернеті пошукати? Де? Ідіть, ну, звідси. Без інтернетів обійдемось. Нужбо, не заважайте. Ну, як хочете. Ходімо, Нолику. Зараз ми все самі дізнаємося. Так, а як? Так, назву пам'ятаєш? Ага. А, ой, хобот. Ні. Гей, хобот, стрибай. Комп'ютера скачати до себе пісню чи фото. Це можливо тому, що більшість комп'ютерів у світі пов'язані між собою в одне величезне павутиння. Це всесвітнє павутиння і називається інтернет. Завдяки інтернету ми можемо зазирнути у будь-який куточок світу і знайти інформацію про що завгодно. Електронна овочерізка. Ні, це принтер для круглих аркушів паперу. Нісенітниця. Дідусе, ми дізналися, що це. Знову ви? Не залягайте дорослим. Зараз покажемо. Нолику, вмикай. Що вмикай? Навіть не думайте. Три, чотири.
це було? Це робот-пилосос! Він сам прибирає! І де ж ви інструкцію знайшли? В інтернеті! Раз і готово! Просто такий раз і готово? Ага! Хочете, покажу? Покажи! Ну, давай! В інтернеті! Агу! Я з вами! Скільки важить слон? Скільки важить слон? Скільки важить слон? Покажіть портрет! Важить він 5 тонн, важить він 5 тонн, важить він 5 тонн, скаже інтернет. Важить він 5 тонн, важить він 5 тонн, важить він 5 тонн, скаже інтернет. Надішліть привіт, надішліть привіт, надішліть привіт і вітань букет. Миттю долетить, миттю долетить, миттю долетить через інтернет. Миттю долетить, миттю долетить, миттю долетить через інтернет. Коли іде, що коли йде, що коли йде, є питань пакет. Скрізь усе завжди, скрізь усе завжди, знає інтернет. Скрізь усе завжди, скрізь усе завжди, скрізь усе завжди, знає інтернет.